Олександре, вітаю вас. Дякую за те, що ви згоджуєтеся допомагати нам на інформаційному фронті. Розпочнемо бесіду. Якщо все ж таки ядерну зброю застосовано, так, це найгірший варіант, то які, власне, варіанти ураження і що робити? Є різні види ядерної зброї. Є міжконтинентальні балістичні ракети. Ну, скажу просто, все те, що з радянських часів було націлено на Америку. Тобто вона, в принципі, вона на те і називається ракета міжконтинентальна. Тобто про те, що вона застосовується, цілі були вибрані, вони не змінювалися ще, відповідно, довгий час, які мають вражати кожна конкретна, значить, пускова установка, який алгоритм дії і так далі. Для цієї зброї вона кваліфікується на Заході як стратегічна, так, наступальна. Для неї є алгоритм застосування. Він полягає в тому, що є дійсно не одна валізка, їх є три. Одна є у президента Росії, друга у міністра оборони, третя у начальника Генерального штабу. Для того, щоб санкціонувати запуск стратегічної ядерної зброї, потрібно, щоб всі три ось цих діяча, значить, вони натиснули ту саму кнопку одночасно. Що далі відбувається? Пуск не відбувається одразу після того, як вони дають. Це тільки передача сигналу. Або якщо їх немає в одному місці, то в них є засоби захищеного зв'язку. Відповідно, ходить, за ними ходить дійсно офіцер постійно. В Росії це військово-морського флоту. Це, до речі, скопійовано абсолютно у США, тому що в Сполучених Штатах офіцер військово-морських сил ходить за президентом з цією валізкою, він його супроводжує, куди потрібно. Так само скопіювали в Росії, у них спочатку були зовсім інші війська. Так от, вони санкціонують, якщо немає разом, вони з'єднуються, зв'язуються засобами зв'язку захищеними. Є так само офіцер, який налагоджує цей зв'язок, дають команду. Після цього команда йде по цілому ланцюжку, і через війська, ракетні війська стратегічного призначення, інші ради військ, які, тобто дуже багато людей і на цьому ланцюгу може не спрацювати механізм. Тобто хтось може дати збій, не виконати наказ, і відповідно, тому що завжди фінально, скажімо так, запуск, фінальне рішення, фінальну крапку в цьому ставить офіцер черговий, який знаходиться на тому чи іншому об'єкті, де є ядерна зброя. Це якщо про стратегічне. Якщо про тактичне, то ще простіше, тому що, в принципі, для застосування артилерійського боєприпасу. Ну, це малоймовірно взагалі, що таке може бути застосовано саме з артилерії. Але, зрештою, на команду дається, може даватися особисто Путіним, і далі вона має виконуватись. Тобто, якісь кнопки натискати в даному випадку, підтвердження, коди надсилати, їх не потрібно. Це можна здійснювати відповідно простіше. Тому це дещо пришвидшує механізми, але для того, щоб цю зброю використати, її потрібно вивезти зі складів, де вона зберігається. Як правило, розташування таких складів вони відомі. На території окупованої України це одне місце, де, в принципі, теоретично це могло бути, це тільки окупований Крим. Там в свій час ще за радянських часів були сховища. Феодосія 13, який, як кажуть росіяни, з 2015 року почали реконструювати. Була інформація і чутки, що, можливо, десь в районі Бахчисараю могли розмістити такий склад. Ну, не впевнений, але така інформація була. Тобто, мають бути умови зберігання, які забезпечуються на спеціальних сховищах, складах. Температурні, вентиляційні і так далі, і так далі. Що це означає? Це означає, що, розуміючи приблизно склади, де це може зберігатися, ви можете простежувати її пересування за допомогою даних супутникової аеророзвідки і іншої. Відповідно, що це означає? Це означає, що підготування до таких ударів можна помітити. Другий момент, як це можна помітити? Це агентурна розвідка, яка передає інформацію. Я думаю, що вона присутня так само, яка передає інформацію, що відбувається в Росії з тим чи іншим видом озброєння. Третє, як це можна відстежити? Пересуванням ракетоносіїв, способів доставки ядерної зброї. Це
ракети «Іскандер» і ракети «Х-101». Я наводжу ці приклади, тому що з них Росія проводила найбільше навчань щодо застосування тактичної ядерної зброї. Ось, в принципі, оцінюючи це все, бачачи пересування, можна побачити підготовку. А ієрархія, звичайно, вона хоч і не така складна, як я маю на увазі, ієрархія команд про запуск, про пуски такої ядерної зброї, вона не така складна, як стратегічна, але все ж таки вона теж проходить певний ланцюжок команд і через генеральний штаб, і через відповідні підрозділи військ і так далі. Тобто це стане помітно, про це стане відомо, це однозначно. Убезпечитись від цього теж можна. Звичайно, не на 100% ми це розуміємо, але убезпечуватись так само, як від інших ракетних атак, збільшуючи засоби протиповітряної оборони. Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді. Дякую вам.